У проєкті будуть брати участь учні-старшокласники, які є підлітками. І скажу, на сьогоднішній момент підлітки є трошки складнуваті, тому що вони чогось дуже швидко хочуть ставати дорослими. І аби стати дорослими, зробити собі образ більш дорослих, вони і закурити хочуть попробувати, як воно відчути на собі. І попробувати пиво, горілку, це не секрет, це всі про це знають. А я хочу своїм проєктом і, звичайно, засобами театрального мистецтва показати підліткам, як це виглядає зі сторони. Буде для старшокласників проведена вистава такими ж підлітками, як і вони, старшокласниками, де вони будуть показані зі сторони. Будуть підлітки, ну там розкажу такий невеличкий сюжет вистави. Хлопець і дівчина, де хлопець буде і пробувати і пиво, і сигарети. І все це він буде відчувати весь негатив на собі. І, звичайно, таке хочу трошки запровадити в нашому місті трошки нове, як інтерактивний театр, де після даної вистави буде обговорюватися дана ситуація з глядачами, щоб вони відразу не були не сказали там нам дякую і розійшлися. Буде дана ситуація обговорюватися, буде проводитися анкетування, і також буде запропоновано глядачам стати учасниками тієї ж вистави. Зіграти, попробувати себе на сцені у цих негативних ролях. Чи воно їм сподобається? Щоб вони, не дай Бог, це більше не пробували у реальному житті. Також нашим проєктом пропонується зняти соціальний ролик відповідно про неблагополучну сім'ю. Тому що діти з неблагополучних сімей також трошечки вже в нашому суспільстві ну, не білими воронами стають, але на них звертають увагу. І це треба привернути увагу підлітків до того, що діти, які бідніші, які мають гірший одяг, які мають інший соціальний статус, є такими ж дітьми, як і всі інші, там, котрі мають айфони і інші матеріальні цінності. І це цим соціальним роликом також ми хочемо привернути увагу, що всі діти нормальні, що ці діти також мають свій світогляд, і вони такі самі, як всі інші діти.